Тайм. Судді рішення. Зважуємо. Перший раунд завершився. Рефері, прошу. Ми за побіділком Шук Андрій Київ і вийшов від нас змагання. Черняй Андрій буде битися за третє місце. Після цього двобою фінал Буданов і Ня Березоров у Руслана. Після цього двобою буде спірна сумочка Карпатська. Там можна прошу Железня. Іван Київська область. Іванов Максим, Черкаська область. Готуються Дьолох Михайло, Київ, Бабенко Богдан, Кіровоград. Саша, стань рефері. Зміна рефері на горді. Спортсмени Каруцький Олексій Харкінчук Максим, підійдете до сумісного столика перед поєдинком. Каруцький Олексій Харкінчук Максим, підійдіть до сумісного столика перед своїм поєдинком. На хор запрошується Железняк Іван Київська область, Іванов Максим Черкаська область. Готуються Дьолов Михайло місто Київ, Бабенко Богдан Кіровоградська область.
час першого дня. Готується вийти в спірному двобою Каринський Олексій, Колотунчук Максим. За рішенням